Бажаю здоров'я. Сьогодні ми в гостях у реактивної батареї 93-ї бригади «Холодний Яр». І сьогодні ми будемо знайомити вас з реактивною установкою «Град». Буде дуже цікаво, то поїхали. І сьогодні зі мною командир гармати, позивний «Чорний». І він буде сьогодні розповідати про цю чудо-машину. І пристав свій розрахунок. Навідник у нас позивний «Млавер», водій мисливець. Це наш екіпаж. Взагалі, якщо бойова задача, скільки людей розрахунок виїжджає? В бойовій обстановці 3. 3 такі є, так? Так. Добре, то зараз підготовимо автівку і розкажемо, з чого вона зроблена. Ми маємо таку реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Це радянська техніка, створена за радянських часів, працює й досі. Створена вона на базі Уралу. Має 40 направляючих труб і прицільна дальність стрільби до 21 кілометра. Скажи, скільки часу потрібно для того, щоб розгорнути цю гармату, коли вже ви ціль отримали? Якщо це в небойових условиях, то це до 12-15 минут розгортання, заняття ВП і приведення машини до бою. Якщо це в бойовій обстановці, це в залежності від обстановки, та, що є на місці. Плюс-мінус те ж саме время, до 15 хвилин, до відкриття вогню. А скажи, а запуск ракет, воно з кабіни проходить? Чи ні, працюємо, страхуємо себе і людей, працюємо з катушки, з виносної катушки, з кабіни. Зараз рідко коли працюємо, тому що обставини так... Небезпечно. Да. Це якого року ці ракети? Вони старіші, мабуть? Реактивні снаряди різних категорій, бувають і старі, бувають також, які нам дають підтримку наші партнери, ті, що допомагають зброєю, тобто і свіжі снаряди теж присутні. Є свіжі, так? Да. Я думав, що воно тільки в Росії виготовляється. Ні, це, універсальні такі ракети. Да, і вони, зараз производство цих снарядів теж йде. Тобто вони є і свіжі, нові теж. А скажи, якщо використовували різних країн, які найгірші, які краще? Це важко сказати, які найгірші, тому Пакистан найгірший. Найгірші? Да. Тобто, як і в артилерії, так і Пакистан у нас на першому місці. Це не для кого, мабуть, не таємниця, що це пакистанські снаряди. Так, давай тоді перейдемо в кабіну, розкажете, що за що відповідає. Добре. Так. Зараз ми знаходимося в кабіні, тут немає нічого надзвичайного, це кабіна Урала. Те, що касається бойової частини, тут знаходиться рычаг, який переводить машину з похідного в бойове положення, і пульт управління стрільбою. Тобто ми маємо. На цьому пульту ми виставляємо кількість снарядів, яку нам потрібно використати. Є бойовий ключ, який ми вставляємо в гніздо.
Ну і а також переводимо в автоматичний або ручний режим. І, соответственно, кнопка пуска уже непосредственно снарядів. А як ви координати виставляєте? Ну, координати нам дає вже безпосередньо або командир батареї, або старший офіцер батареї. Орієнтуємо бусоль в основному напрямку, і вже бусоль дає нам кутомір на панораму нашої гармати. А з кабіни виставляється кут? Ні, тут все відбувається в ручному в режимі, бо це техніка застаріла, тут такого немає. Це вже на новіших версіях верби, там вже є можливість виставляти з кабіни за допомогою координат. Так, що тут ще? Що там? Генератор у вас? І ще тут ми включаємо є переключатель, ручка для того, щоб наша бойова частина вся робила з приводами пакета, нам треба дати на неї напругу. От в машині є генератор, який забезпечує напругою всю бойову частину. Оце рычаг, який включає цей генератор. Добре, тоді давай подивимось, як ви кути виставляєте вручну. Це вже так, це треба. Виходимо з кабіни. Да. Що, по-перше, треба зробити перед тим, як виставляти вже кут для стрільби? По-перше, для того, щоб виїжджати для роботи, треба машина, щоб була заряджена. То те, що зараз ми дозарядимо і продовжимо далі. Добре, а ми скористуємося нагодою і підпишемо ці снаряди. Привіт підарам. Так, ось нам потрібно дозарядити 3 ракети. Зараз підпишемо. Підписали вже наші міста і від наших закордонних друзів, які нам допомагають. Зараз будемо усе заряджати. Скільки вона важить? 80 кілограм, грубо. Та 66. 66 це коротиш важить. Це там 70, почти 80, коротше. І 3 і 40 заряджати. Треба бути коли машина готова, ми прибуваємо на ВП і починаємо наведення нашої гармати. Відкидаємо кронштейн панорами. Вставляємо панораму в корзину. Бусоль орієнтується в основному напрямку і дає
кутомір на панораму. Куди треба дивитись і що крутити. Для наведення використовується панорама PG-1. Дивиться, орієнтується на вибраний орієнтир. Дають дві відмітки, орієнтуємо на орієнтир. Ну і гармата практично наведена. І як у нас кут піднімається з самої касети? А це треба заводити. Ну, можно или вручную, или если это, то... Ну, заводить в любом случае надо включить боевую, чтобы открыла защелку. Накачать воздух. Ага. І вона відкриває тоді замок вскривається. І тоді можемо пакет або вручну, або приводом. Хорошо, а вручну піднімати. де крутиться? Все. Оце воно, так? Да? Да. Угу. Ну, ми не будемо заводити, щоб не палити позицію. Що у нас ще по цій гарматі? Ну, після того, як гармата наведена, водій або навідник розматує катушку для стрільби в безпечне місце, якщо такове є, ну, або... Давай покажемо цю катушку. Катушка розматується. Це гніздо включається в гніздо знаходиться на кабіні. Ага. І все. І ми повноцінно можемо управляти нашим... Скільки приблизно метрів ви відходите? Метрів 30, 20-30 метрів в залежності від міста, де знаходиться вогнева позиція. А взагалі 30 метрів достатньо, якщо вибухне? Ну, це більш-менш безпечна дистанція для того, щоб якось обезопасити себе. Ну, поближче до землі потрібно. Да, так. Ну, обично вибираються такі Так, трошки тут, бугорки, а ямки. тут де воно? Ну, для проведення вже безпосередньо стрільби на катушки, так само, як і в кабіні, на пульту управління знаходиться гніздо під ключ. В цьому гнізді ми переводимо стрільбу або в одиночний, або в автоматичний режим. Тобто маємо або по одному снаряду можливість стріляти, або автоматично випускати за 20 секунд всі 40 снарядів. Угу. Після того, як ми перевели в один чи другий режим, крутимо ручку і Скільки раз треба крутнути? в залежності від якого режиму ми вибрали, якщо це ручний режим, ми крутимо кожний один круг, Один постріл. один постріл. Якщо це в автоматичному режимі, то постріл виходить на півкруг, виходить РС з пакета. Угу. Тобто ви постійно все одно крутите? Коли? Да, ручка обертається, поки не закінчиться стрільба. Тобто, поки не вийдуть всі необхідні ракети, які нам треба. Все, після закінчення стрільби виключаємо, ключ переводимо в положення «виключить». Все, забираємо ключ і зматуємо катушку і збираємо машину. І відправляємося в укриття, скажімо так. Розкажи ще, як ви виїжджаєте на завдання? Це одна автівка, 2 града, взагалі скільки розрахунків і як? Ну, взагалі на чергуванні знаходиться декілька, просто в різних місцях, декілька гармат. І в залежності від характеру цілі виїжджає працювати одна машина, в основному це 2 гармати, які працюють залпом, для того, щоб була користь. Ну, ось я знаю, от коли ворог пішов на Добропільському напрямку, то ви виїжджали практично декілька разів на день і по 2 автівки випускали по повному. Так. Ну, результат то ми знаємо, якраз куди ми стріляли, там ворога вже немає. Там дуже ефективно, там
Вже було відео, ми показували, як одна автівка стріляє, з дрона показується. А сьогодні, в принципі, увечері буде завдання, і я знаю, що буде виїжджати 2 автівки. Ми подивимось, як вони стріляють. То дякую реактивній батареї 93-ї бригади за те, що вони показали детально, що таке град, як він працює. І дякую вам, що ви захищаєте Україну, і саме завдяки вам ви просто пачками кладете цих підарів. І я сподіваюся, що ми виб'ємо кожного, хто прийшов на нашу землю, і звільнимо її. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін? Гандон!